Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз коротенько розповім, чому погано росте і розвивається після висадки у відкритий ґрунт розсада солодкого перцю. Причин, які призводять до такого становища, може бути декілька. Найбільш поширені з них. Перше – це переростання розсади в розсадному стані. Чому таке відбувається? Сіємо якомога раніше насіння з надією, що виростемо на момент висадки вже добре розвинену рослину. Але так часто трапляється, що розсада виросла, а із-за погодних умов не маємо можливості її висадити на грядку. І розсада починає переростати. В першу чергу страждає коріння, тому що саме коріння в розсаді знаходиться в обмеженому об'ємі розсадного горщику. І застаріла коренева система потім після висадки в ґрунт потребує деякого часу на своє відновлення. І цей час може складати від тижня до 3 тижнів. І весь цей час рослина не буде доотримувати поживних речовин. Що з нею буде відбуватися? Листя буде жовтіти, потім почнеться скидання нижніх листів і поступово вище скидання квіточок, скидання навіть зав'язів. Ось що буде відбуватися, якщо висадити розсаду з застарілою кореневою системою. Друга причина, чому може погано розвиватися, це висадка в холодний ґрунт. Якщо температура ґрунту при висадці розсади солодкого перцю буде складати нижче, ніж 12 градусів, для кореню це буде стрес, і наслідки будуть майже такі самі, як висадити розсаду з застарілою кореневою системою. Вона перестає працювати, їй потрібен час на відновлення для того, щоб вона змогла забезпечити розсаду потрібною кількістю поживних речовин. Також втрачаємо час, рослина жовтіє, скидає листя, завязі, квіточки. Але найбільш гірша ситуація, коли ось ці дві причини, застаріла коренева система і холодний ґрунт, накладаються одне на одне. А таке часто буває. І це надзвичайно важкий стрес для рослини. Розсада взагалі може навіть і загинути. Або ще більш тривалий час їй знадобиться на відновлення. Це були причини основні, які зустрічаються. Наступна причина – нестача поживних речовин. Перше підживлення, яке ми провели цієї розсаді при висадці, це перше – укорінювач для активізації розвитку кореневої системи після висадки, для того, щоб вона швидше вчепилася за ґрунт. Перші наші дії були – це спрямування активізації розвитку кореневої системи, це аксіома. Почерговість розвитку рослини в цілому – це перше – коріння, друге – наростання листостеблової маси і третє – створення плодового навантаження. Ось така черговість. Тому і таке підживлення було першим. Пройшов тиждень, 10 днів пройшло після висадження, можна попрацювати на нарощування другого етапу, тобто листостеблової маси. Це добрива з підвищеним азотом. Ми використовували, вчора провели таку підживку, добрива з курячого посаду, яке ідеально підходить для підживки багатьох рослин весною. Або на початку літа, коли потрібно наростити саме листостеблову масу, збільшена частка азоту в курячому посліді і набір інших мікро-макро-мезоелементів, які необхідні рослині для гарного розвитку. Якщо не хочете возитися з курячим послідом, він і трішки запах неприємний, і брудний, то можна використовувати, в принципі, замінники аналогічні по складу добрива. Наприклад, розконцентрат із формулою 15 азоту, як бачимо, збільшений азот, 7 фосфору, 7 калію, плюс тут є гумат калію і мікроелементи. Тобто замість курячого посаду для нарощування листостеблової маси можна подібні добрива використовувати. 25 мл розконцентрату з такою формулою на 10 літрів води. Або в крайньому випадку можна використовувати універсальні добрива з формулою по рівних частинах азот, фосфор, калій 20-20-20 чи подібні добрива для такого збалансованого розвитку. Але все ж таки ось на цьому етапі розвитку краще за все ж таки використовувати з підвищеним азотом. І наступна причина, яку я хочу озвучити, чому погано розвивається після висадки розсада солодкого перцю, це перевантаження плодами.
таке трапляється, що в розсаді маленька рослинка починає вже виганяти плодове навантаження, створювати квіточки, які потім перетворюються на плоди, і рослина починає замість того, щоб почергово розвивалися процеси, вона починає все разом витягувати, не маючи на це можливості, тому що корінь не тягне, він в розвитку сам по собі, йому потрібні ресурси, потім йому потрібно наростити зелену масу, а тут ще додається наша недбалість, зайві плоди. І корінь просто присідає, він не витягує цього, і рослина тривалий час, до липня буде сидіти ось в такому недорозвиненому стані. Тому, друзі, я завжди раджу видаляти перш за все коронну квітку на самому початку, а багато хто з фермерів для того, щоб дати можливість рослинці утримувати ось цю почерговість, видаляють навіть не тільки першу коронну квітку чи дві, іноді з'являється в першому розгалудженні, а ще видаляють на наступних розгалудженнях квіточки. Хай краще трішки відтермінуємо збір врожаю, але ми отримуємо гарно розвинену рослину, яка потім буде в змозі забезпечити нас врожаєм повноцінно. Ось такі причини, тому подивіться на свої рослини, якщо вже нав'язано багато плодів, то все ж таки можна видалити частину з них, дати все ж таки можливість рослинці наростити ще більше зеленої маси. Ну і чекати з поліпшенням погодних умов, поступово все ж таки рослинки відновляться. А для допомоги їм можна провести обробку по листу будь-яким антистресовим препаратом. Який у вас є, такий можете використати. Наприклад, це може бути Мегафол, Аміностар, Ізобіон, Вимпіл-2 чи подібні препарати. Також можна використовувати підживлення по листу, коли коренева система застаріла, наприклад, і погано працює. Тоді обробки по листу спеціальними препаратами, наприклад, це можуть бути плантафоли усіляких формул, їх там багато, краще з переважним азотом все ж таки, або універсальні плантафоли. Ось через листик рослинка отримає потрібні їм елементи живлення, поки коренева система відновиться і почне працювати на повну потужність. Ось такі поради хотів дати в цьому відео. Сподіваюся, щось корисне ви для себе з цього відео отримали. На цьому відео завершу. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. І користуючись нагодою, хочу запросити вас підписатися на мій телеграм-канал. Посилання залишу в описі під цим відео. Там ще більше корисного за вирощування рослин в стислій формі. Так що переходьте, якщо сподобається, обов'язково підписуйтесь, буду вас там чекати. На цьому завершую. Всім пока!